Заборона на експорт лісу-кругляку не стане перепоною для фіндопомоги від ЄС. Євросоюз погодився прибрати цей пункт із переліку вимог до України. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, гість сьогодні. Вітаю. Віктор Валерійович, чи все сказав правильно? Тобто ЄС дає допомогу, не дивлячись на мораторій експорту лісу-кругляку. Правильно? Дійсно, мораторій виключили з умов надання чергового траншу. Ми вважаємо, взагалі тут не може бути жодних умов. Якщо Україні хочуть допомогти дешевими довгими кредитами, то це треба робити, а не перетворювати нашу державу на сировинну колонію, якою вона була багато років. Треба ситуацію виправляти, а не погіршувати. А як і кому вдалося дотиснути європейців в цьому питанні? Ви знаєте, що принципова позиція наша з Олегом Ляшком, команди Радикальної партії, ми налаштували переважну більшість парламенту. І я думаю, що в Європі зрозуміли, що в українському парламенті нереально відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Ну, садіть самі. Окрім скорочення незаконних виробок, ефекти від запровадження мораторію. Лише в 2017 році, коли він почав діяти наповну, плюс 2 мільярди капітальних інвестицій в галузь, це двократне зростання інвестицій в деревообробку, плюс 4 мільярди гривень несировинного експорту і плюс півмільярда гривень до державного бюджету. І десятки тисяч нових робочих місць по всій Україні. Тобто це відродження української промисловості, економіки і захист екології. Бо ліс належить не лише нам, ліс належить в тому числі нашим дітям, онукам, прийдешнім поколінням. Тому будемо його боронити. Але є інша дуже вагома проблема. Сьогодні я оголосив про неї на Погоджувальній раді. Ми провели аналітику, порівняли дані української митниці і європейської, офіційних даних Єврокомісії, побачили, що експорт лісу-кругляка з України до Європи – нуль, як і має бути по закону, а імпорт з європейського боку нашого лісу-кругляка – 500 тисяч тонн. Ви уявіть собі, тобто це означає, що наш з вами ліс сьогодні везуть контрабандою в Європу, і там на це закривають очі, хоча знають, що це абсолютно незаконно. Тому ми з Олегом Ляшком будемо звертатись до прем'єр-міністра Гройсмана і будемо звертатись до Єврокомісії для того, щоб це ганебне явище припинити. Наші кращі економічні експерти порахували, що обсяги контрабанди лісу тільки за останні 5 років понад мільярд доларів. Уявіть собі, що на мільярд доларів в країні можна зробити? Підняти пенсії, підняти зарплати, розбудувати власну промисловість. Але є ті, кому вигідно за безцінь вести сировину. Ми прикриємо їм цю лавочку. Щодо мораторію на експорт, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе наголошує, що обсяг тіньового ринку деревини після запровадження мораторію навпаки сягнув 150 мільйонів гривень, а збитки для довкілля ще тяжчі. Ви кажете, що мораторій дуже ефективний. Дуже ефективний, бо обсяги незаконної вирубки скоротилися. Раз, два. Я бачив цю заяву пані віце-прем'єра. Вона каже, що на 30 мільйонів гривень збільшився тіньовий ринок деревини. Ми кажемо, позитивні ефекти від мораторію. Плюс 4 мільярди гривень несировинного експорту. Півмільярди до бюджету. І плюс 2 мільярди вдвічі збільшення капітальних інвестицій. Тобто, безумовно, це дуже погано, що навіть невеличке, але є збільшення тіньового ринку. Так ми його хочемо перекрити. Ми будемо боротися з контрабандою. Саме тому наша команда Радикальної партії внесла в парламент, і парламент підтримав за основу законопроект про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. Тобто вивозиш незаконно за кордон ліс-кругляк, сідає в тюрму до 7 років. Оце справжня відповідальність, не так, як зараз. Штраф взяли 5 тисяч гривень, відпустили і пішов далі красти український ліс. Давайте до металургійної теми. З початку року Україна отримала на 33,5% більше прибутку від експорту товарів чорної металургії, що у нас з внутрішнім ринком наразі, і нам своєї сировини вистачає. Ну, ви наголошуєте, що по нашому ринку і виробникам є зростання імпорту. Безумовно, на жаль, імпортна металургійна продукція заходить нас на ринок, а наші металурги від цього потерпають. Сьогодні ситуація більш-менш стабільна через те, що діє наш з Олегом Ляшком і однодумцями металургійний закон, який втричі підвищив вивізне мито на експорт металобрухту. Тобто ми зробили умови, щоб металобрухт залишався в Україні, щоб його менше вивозили за кордон і його отримували українські заводи, а не закордонні спекулянти. Сьогодні цей закон діє, але його треба продовжувати. Ми будемо найближчим часом ініціювати продовження ще на кілька років
років дії цього металургійного закону. І будемо, скоріш за все, навіть підвищувати вивізне мито, щоб це було не 30 євро за тонну, а хоча б 40 євро за тонну, для того, щоб ця стратегічна сировина залишилась для гірничо-металургійного комплексу. Бо якщо взяти понад 300 тисяч українських металургів, які працюють в гірничо-металургійному комплексі, їх родини, це мільйон українців залежить безпосередньо від цього закону. Більш того, від цього закону залежить стабільність гривні і цін в крамницях, бо металургія – це є чверть української промисловості і чверть українського експорту. Нам треба захищати власних виробників, а не здавати під іноземні ринки, що, на жаль, робить нинішня влада. Дякую. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, був гостем.